родині Саюн головнокомандуючий 11-річний Сашко. Батьки звикли виконувати всі його накази. Що у нас ще сьогодні? Хліб з маслом і чай. Давай! Нагинаємося, я не поняв! В чому діло? Я привик командувати, так. Я привик, якщо що, то все. Зараз от ходить королем, благодаря Тані. Ну, он должен хоть когда-то походить королем. Он это делает 11 лет. Всего лишь. Сашко любить попоїсти, і мати його в цьому не обмежує. Як наслідок, надмірна вага. Если это касается дела еды, то я всегда первый. Батько в родині не всилив гамувати любов мами до Сашка, яка вимірюється солодощами та великими пачками чипсів. Скільки говорили? Я там майонез купила. Это ненормальная какая-то. Тут же говорили про эти чипсы. Нет, оно взяло, купила ей чипсы. Чтобы Таня, учить. Сколько тебе лет? 18. 18. Какой общий знаменатель с тобой можно найти? Легко и просто. Да? Да. Ты попробуй. Пробовал. 13 лет. Плохо. Я вижу, если сегодня майонез принесла. Та за дверима квартири в Сашка немає друзів. Єдиний справжній друг хлопця – собака Ніка. Мені один раз сказала однокласниця, що я позорю клас. Мені дуже плохо стало. Тиждень тому Дмитро Карпачов показав батькам шокуюче зображення Сашка у 40 років. Ви вбиваєте свого сина. Я привожу всі зусилля, щоб він таким не став. Вже перші правила проєкту виявилися для родини дуже складними. Какого нафіг джима? Я з тобою спорити не буду. Ні. О, давай. Да я не хочу такое есть. Во! Это есть не буду! Саша, хватит цирка, хватит! Я не буду это есть! Я тебе говорил после семи не открывать. Что вы кричите на меня? Мне же все можно есть! Вгамувати нервові зриви Сашка вдалося лише люблячій мамі. Наприкінці першого тижня Сашко почав дотримуватися запропонованої дієти та займатися спортом. Ах ти ж жінчина! Ну, молодець. Родина отримала наступні три правила. Правило перше. Нет неуважения. Правило второе. Суворая дисциплина. Правило третье. Сказка для мамы. Это что значит? Они отправляются на бал какой-то, а я в Суворовское училище? Да. Правила наступних двох тижнів стануть справжнім випробуванням для маленького командира. Так, все, давай, у нас тут еще... Недоступен. Военным будешь? Никак нет. У нас только один ответ. Так точно. Повторяй. Так точно. Это могу я здесь. Все, я больше не могу. Чи вистоїть родина у боротьбі заради майбутнього сина? Перший день другого тижня. У декого в родині після оголошення Дмитром Карпачовим правила «Казка для мами» зовсім зіпсувався настрій. Сказка для мами. Ви відправляєтесь сьогодні вечором на Пушкінський бал. Та ви що? Вот вам два білета. А чого два? Ну, тому що ти не йдеш. Спасибо большое. А третій білет где? У меня завтра день рождения. И такое бывает один раз в жизни, понимаешь? Это выигрышный билет на всю жизнь. А мне здесь веселиться по полной, да? Мы что, сериалы смотреть его? И он сильно переживал, что он не поедет с нами на бал. Он настолько привык постоянно везде быть с нами. И для него это был очень большой стресс. Тетяне довелося умовляти сына відпустити їх з батьком на Пушкинский бал, який вперше відбудеться у Києві. Ты знаешь, ты меня очень любишь, что ты очень переживаешь. Что
Что веселиться? Вот какое у меня будет веселье, если я знаю, что ты будешь сидеть, плакать, расстроен. Ты думаешь, мне легко там будет? Как ты думаешь? А что мне делать? Після розмови з мамою Сашко опанував себе. Хлопець готує подарунок мамі на день народження. Мама, там що-то происходить? Где? Ідем! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy сюрприз справив враження. Happy birthday, happy birthday to you. Обалдеть. Спасибо большое. Это платье на бал? Пирсинг. Тетяна не очікувала зустріти свій день народження на Пушкінському балу. Адже це подія, про яку мріють майже усі жінки. Я взагалі в шокі. Взагалі клас. Ой. Боже, я буду на балу? Я як гостинна Золушка. Давай, ми по два шарика візьмемо. Тобі два, ти зараз два желання, я теж два. І ми відпустимо, і пусть вони летять вверх, високо-високо, і там і потім наші желання сповняться. Пішли. Найзаповітніше бажання Тетяни – здоровий та щасливий син. Щоб він був ростом 1,90 м, був підтягнут, на лице здоровая улыбка, и чтобы он был уверен в себе. А когда он еще будет такой, он будет уверен в себе. Вот. Наше желание исполнится. Мам, спасибо, что ты есть. Спасибо тебе тоже, что ты есть у меня. Вечер и казка для мамы начинается. Карета, коні та прекрасний принц. Які ще несподіванки чекають на Тетяну? Ну, я ж хочу тебе поздравити з днем рождения. Та ти що? Ну, да. Угадаєш? Я даже не знаю. А що ти смотрела, і тебе дуже понравилось. Я много чого смотрю. Мені много чого нравится. О, спасибо, любимый. Один. Это вообще какой-то, наверное, раритет какой-то. Я не знаю, что это, но стоит дорого. Ну, как всегда. Вот, ну, да. Но за то, что оно этого стоит. Ну. Ты тоже не дешевая женщина. Боже, правильно? Спасибо, любимый, спасибо. Ой. У меня такое ощущение, сейчас я глаза открою, мне кажется, что я сплю. Сейчас открою глаза. Это все исчезнет, как в Золушке. Пусть меня заведут все женщины мира. Розкішний подарунок від чоловіка. Гарний початок казкового вечора. Пушкінський бал розпочато. Танцюють всі. Тетяна і Костянтин вперше в житті танцюють вальс разом. Костянтин задоволений. Він давно не бачив Тетяну такою щасливою. З нас депутанти сміються, мені важливо. Поки батьки вальсують, Сашко тим часом починає нудьгувати. Фуфло! Тож фуфло, що фуфло. Він не очікував, але за тиждень до улюблених розваг він охолов. Тому Сашко лягає спати.